Нічний борт з передових позицій Луганщини приймали в Дніпрі. Трьох бійців доправили до військового шпиталю. Ще чотирьох найтяжчих – до лікарні Мечникова. Хірургічну бригаду збирали терміново опівночі. Всі новоприбулі зі складними мінно-вибуховими пораненнями. Найтяжчий стан у 26-річного бійця, що родом з Луганщини. Все буде добре. Курить хочу страшно. Ну, потерпи, ще часок потерпи. Зараз хірурги все зроблять і будеш курити. Через численні поранення його водночас оперуватимуть дві бригади хірургів. Повністю розбит ніж живота, ранення груди, ранення бідра, прострілене плечо і ранення лиця. Стараємося все зробити в одну операцію. Усіх військових доправили з позиції біля селища Жолобок, що на Луганщині. Від 5-ї ранку, розповідають бійці, бойовики почали затято гатити по українському військові. 33-річний доброволець Микола Смирнов каже, стріляли із забороненої важкої артилерії. Міна розірвалася буквально за метр від окопу бійця. От очі відкриваю, я вже на вколішках, на дні окопа. Дивлюсь, вже окоп заливається кров'ю, я рукою притис. Ну, так от і чекав, поки хлопці вже доповзуть. У лікарні Мечникова Микола вже вдруге. 2014-го йому вже рятували життя. Уламками снаряда дістав голову. Були операція, реабілітація, потім знову повернувся на передову. Цього разу також уламки полетіли в голову. Та лікарі кажуть, народився в сорочці. Від ударної хвилі каска буквально розлетілася на друзки, а чоловік відбувся пораненням м'яких частин потилиці.